Центр підготовки легкоатлетів-олімпієць буде готовий до експлуатації в кінці листопада. Об'єкт входить до президентської програми «Велике будівництво». Роботи на ньому тривають згідно з обумовленими термінами, заявив заступник губернатора Сергій Підгайний. Цьогоріч, нагадав чиновник, програма передбачала будівництво або капітальний ремонт 17 важливих інфраструктурних об'єктів у регіоні. Це школи, дитячі садки, спортивні комплекси, а також український театр імені Василька в Одесі. 8 вже готові, щодо 3 є питання. І найімовірніше, у 2021 році роботи на них закінчені не будуть. Олімпієць серед тих проєктів, де все триває за планом. На сьогоднішній день йде оздоблення внутрішніх приміщень, закінчується фасад, зроблені роботи по покрівлі, зроблено кондиціювання, зроблено роботи по протипожежній безпеці. Йде, як бачите, зараз благоустрій, тільки там, де зараз можливо, тому що ще техніка під'їжджає і ми ще не в змозі повністю його зробити. Але ми до кінця встигаємо. Також робиться вхідна група. На сьогоднішній день чекаємо на слідуючій неділі вже роботи по манежу повинні приступити. І я вважаю, що ми до кінця листопада встигаємо, нам нічого не заважає. Щодо капітального ремонту олімпійця, розмови почалися у 2017 році. Попередня сума відновлення олімпійської бази коливалася в районі 107 мільйонів гривень. З кожним роком кошторис зростав, тому що коригувався проєкт. У 2021-му вартість робіт вже на 70 мільйонів гривень більше. Розроблена проєктно-кошторисна документація відкоригована товариством «Градстрой». За результатами проведеної державної експертизи отримано позитивний експертний звіт 7 червня 2021 року. І загальна сума складає 176 мільйонів 38 тисяч 507 гривень.